Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Чкалова. Вчора Миколаївщину та й усю Україну сколихнула звістка про трагічну загибель Владислава Волошина, виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Народного героя України, бойового офіцера, учасника АТО, кавалера ордену «За мужність» 3-го ступеню. Чому соціальний проєкт відновлення роботи міжнародного аеропорту обростає все більшими скандалами? Сьогодні будемо розбиратися в нашій студії. Сьогодні у нас в студії Тетяна Локацька, медіа-юрист Незалежної медіа-проспілки України. Андрій Лахматов, журналіст, автор програми журналістських розслідувань «Чергова зрада». Вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір. Проблеми підприємства накопичувались багато років. Борги із зарплатні, втрата сертифікатів та ліцензії на авіоперевезення. Останніми місяцями кадрові зміни, скандали із тендерами та виконанням робіт, обвинувачення голови. Вибачте, я дуже хвилююсь, тема дуже серйозна. Обвинувачення від голови Миколаївської облдержадміністрації у бік вже екс-директора Михайла Галайка у спробі дати хабар керівнику області і вчорашня смерть Владислава Волошина. Перш ніж перейдемо до обговорення ситуації, що склалась навколо підприємства, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо, шановні телеглядачі, під час ефіру у вас виникнуть запитання до наших гостей, будь ласка, телефонуйте за номером телефону студії 47 74 72. Отже, запитання до вас, шановні. Минулого року склалось враження, що аеропортом активно зацікавились. Як ви вважаєте, чому так жваво взялись за його відновлення? Ну, я відповім. Я взагалі вважаю, що якби керівник Миколаївської облдержадміністрації сьогоднішній Олексій Савченко, який ініціював відновлення Миколаївського аеропорту, відносився до цього проєкту не як до власного піар-проєкту, яким я вважаю він є, то ситуація мала би зовсім бути інакша. Чому взагалі взялись? Тому що Олексій Савченко, приїхавши до Миколаївської області на позицію голови облдержадміністрації, розпочав з того, що зацікавився, які тут є проєкти, які можна швидко зробити для гарної картинки, щоб потім на всю країну, а в першу чергу для президента, продемонструвати, який він ефективний управлінець, як він там відроджує Миколаївщину і так далі. І тільки з цією метою взагалі все це було розпочато. Тетяна? Собственно, я би додавала, хто-то йому, як я вважаю, підкинув цю ідею. Ідея з аеропортом дійсно дуже громка, і вона би дійсно добре вистрілила. Но не в ту русло ее взяли, слишком много поторопились раньше времени, слишком много ажиотажа еще на пустом месте о намерениях, о планах. Это как обещать жениться и не жениться. Кто хотел, тот и мог, туда прилепливал свою радость. А вот мы тут заселфились уже раз, а вот тут чуть ли не ведро песка завезли. Я всегда была противником, не первый раз кричу об этом, не путайте политику с техническими работами. Убрать оттуда на время политику, потом выйдите вот с такенной лентой, выстрелите, перережьте огромными ножницами. Да, действительно, мы все скажем спасибо. А пока это только были вот мы завтра, мы еще чуть-чуть, мы снова толк. В итоге испортили все. Я пропоную подивитись сюжет, фрагмент журналістського розслідування Андрія Лахматова проекту «Чергова зрада. Миколаївський аеропорт. Заліт на зльоті». Будь ласка. Якби ми йшли по процедурі, ми б аеропорт запустили в 2020 році. Ці слова Давид Макар'ян, народний депутат України від блоку Петра Порошенко та по сумісництву голова робочої групи по відновленню Миколаївського аеропорту, виголосив 22 листопада 2017 року. На той момент же повним ходом йшов капітальний ремонт будівлі аеровокзалу, при тому, що ні проєкту даних робіт, ні його експертизи, ні тендеру і договору на виконання ремонту в природі ще не було. На
На початку 2017 року керівництво Миколаївської облдержадміністрації вирішило взятись за масштабний проект реконструкції та запуску занедбаного Миколаївського аеропорту. Була сформована нова команда на комунальному підприємстві, а з усіх районів міста, навіть селищ, у добровільно-примусовому порядку обласна адміністрація впродовж року збирала гроші на проект. Проект, який повинен був стати перемогою нового очільника Миколаївщини, але щось пішло не так. Сьогодні 4 грудня, і якщо зайти в систему електронних закупівель ProZorro, то ми побачимо, що тендер на реконструкцію терміналу Миколаївського аеропорту тільки розпочатий. Підприємства тільки подають свої пропозиції. Тим часом невідомо, які люди та невідомо на яких підставах на той момент вже майже закінчили першу чергу ремонтних робіт. Хоча Давиду Макар'яну це було відомо ще 24 серпня. Вже тоді народний депутат без тендеру та аукціону призначив приватне акціонерне товариство «Житлопромбуд-8» Григорія Стерпула генеральним підрядником на капремонт аеровокзалу. Сьогодні у нас 24 августа, на аеровокзалі ремонт идет. У нас есть генеральный подрядчик Григорий Иванович Стерпул. Он мне обещал вчера на совещании в обладміністрації, что ему нужно 2 месяца еще. Визнавати те, що підприємство «Житлопромбуд-8» фактично незаконно здійснило ремонтні роботи будівлі аеровокзалу, його генеральний директор Григорій Стерпул категорично відмовився. Є інформація про те, що ви зараз вже займаєтесь роботами, ремонтними роботами в терміналі аеропорту Миколаїв, але тендер ще тільки зараз там починає. Ну, є така інформація. Я вас питаю. Ну, мало старших. Різні інформації бувають. Ви там зараз не заняли? У мене такої інформації немає. Ограждення ми робимо, да, ми роботи там, ограждення. Це ви вибрали тендер? Так, по тендеру ми роботаємо. А в самій будівлі аеровокзалу нічого? Ну, звісно. Прикривати незаконну оборудку став і заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Валентин Гайдаржи, якого народний депутат Макар'ян називає куратором ремонту аеровокзалу. Скажіть, будь ласка, правда, що Стерпул працює зараз в аеропорту, реконструює термінал? Він сьогодні працює в аеропорту по капітальному ремонту забору, як побідитель, і по поточному ремонту забору, который он уже сделал. Як оцінювати слова Макар'яна Давида про те, що він вже зараз ремонтує? Я не даю такі коментарі. Ну, а як? Ну, а хто працює в терміналі? Там же є вже техніка, стоїть, там же самі будівлі, ремонт іде, наскільки нам відомо. Я не можу вам сказати. Шановні, у нас дзвінок в студію, ми вас слухаємо. Алло? Так, говоріть, ми вас чуємо. Здравствуйте. Меня зовут Александр, я с Николаева. Я по поводу хотел вот спросить, вот нас вот отправляют вот, ну, в АТО, правильно? Так. И вот хотел вот спросить у черговой, вот, ну, у Андрея, я уже не помню, как его зовут. Скажите мне, пожалуйста, вот аэропорт, да, вот в Николаеве тут, в сторону Новодета, ну, как, ну, я просто, ну, смотрю просто вот всегда вот программу. Ну, я хочу уточнить, вот аэропорт будет вообще, ну, работать? Я сподіваюся, що ми з'ясуємо протягом програми, але якщо є що відповісти, будь ласка. Дуже хороший вопрос. Нам, як завжди, це обіцяють, да, і обіцяють вже кілька разів. Останнє обіцяння було, що це произойдет 1 мая. Этого года, как нам известно о том, что многие туристические операторы уже продали путевки на 1-2 мая на рейсы из Николаева, но мое субъективное мнение, я очень сомневаюсь, что это произойдет. Дякую за запитання, дякую Андрію за відповідь. І все ж таки повернемося до фрагменту вашого розслідування. Отже, що пішло не так? Пішло не так те, що... Ну, умовно кажучи, в нашій країні неможливо робити ніякі будівельні роботи за державний кошт на державних об'єктах, яким є Миколаївський аеропорт, будь-які роботи без тендеру. Да? Тобто повинен пройти аукціон, де різні підприємства нададуть свої пропозиції, замовник обирає найвигіднішу і починається процедура, починається роботи. В випадку з аеропортом, у зв'язку з тим, що дуже сильно поспішали, у зв'язку з тим, що дуже сильно швидше хотіли показати, як я вже сказав президенту, гарну картинку, вирішили, як кажуть, забити на всі ці процедури і розпочати робити ремонт в аеровокзалі з першою фірмою, яка погодилась, це «Житлопромбуд-8», без всіляких там процедур, тендерів і так далі. Тобто, якщо влітку вже Макар'ян розказує про те, Давид Макар'ян, народний депутат, розказує про те, що роботи вже йдуться, і ми самі це бачимо, то тендер пройшов тільки 4 січня 2018 року.
Тобто можете собі уявити, що півроку відбувалися якісь дії на відновлення. Режимному об'єкті. На сьогоднішній день це, звісно, там іронія, але з елементами реальності. Да? А чи немає там бомби якоїсь там в стіні? Да? Не було ні технагляду, ні авторського нагляду, проєкту. Тобто там всі роботи проходили на око, да? А потім вже писався проєкт. Ну, взагалі теж цікаво, як це відбувалося. І, в принципі, все пішло не так. З самого початку все пішло не так, тому що так мало бути за законом, мало бути за процедурою. Все робилося незаконно, і сьогодні ми, в принципі, пожинаємо те, що було розпочато ще влітку минулого року. Андрію, Тетяно, на 23 січня цього року озвучено, що на відновлення аеропорту вдалося зібрати 133 мільйони 409 тисяч гривень. Із них на той час вже витратили близько 98 мільйонів. І тоді Владислав Волошин, який виконував обов'язки директора аеропорту, зазначив, що на злітну смугу також витратили вже 68,5 мільйонів гривень. Злітна смуга, там дотримувалися всіх правил, які потрібно було дотриматись за законом? Та, напевно, я розкажу. Зараз в зв'язку з цими всіми скандалами, взятками, госаудитслужба провела повну перевірку іменно направлено по полосі. Был акт, были замечания, то есть мы видели уже то, что госаудитслужба уведомила, проверка прошла. По факту даже нашлось лишних каких-то тысяч, ну я это называю лишних, я не специалист, тысячи квадратов, которые сделали. Так замечаний украденного ничего не нашли. Но единственное, что я предполагаю в этом случае, могут делать только вырубку. Вырубку на полосе, то есть вырубывают, сверлят срубы и смотрят. Но, опять же, отважатся ли на это следователи, потому что это в рамках уголовного дела. Так по полосе, вспомните, и сам Савченко заявил, она четвертая полоса по качеству в Украине. Это правда, я рылась, все первые три – это бетонки. То есть она действительно хорошая, но вы не забывайте, она всего лишь, у нее гарантия на 2 года. Это был текущий ремонт. Дальше ее надо будет ремонтировать снова. Учитывая отношения, это и политические, и технические, к подрядчикам в нашей области, я не уверена, что через 2 года придет к нам качественный подрядчик, а это не двор какой-то лепить, это взлетно-посадочная полоса, на которую будут садиться. Не знаю, придет ли кто-то или нет. По деньгам, по крайней мере, там ничего не нашли. То есть какие-то пропавшие миллионы, откаты, то, о чем благополучно заявлялось. Да, нет. Но тем не менее, очень интересен тот факт, что сам глава областной администрации Алексей Савченко перед Новым годом заявляет во всеуслушание всем, да, о том, что вместе с прокурором Николаевской области, что на взлетной полосе произошел откат 2,5 миллиона гривен. Значит, фирма отдала аэропорту. Якобы эти деньги вез директор аэропорта Савченко. То есть человек, который утверждает, что не влазит в хозяйственную деятельность коммунального предприятия, да, что не имеет никакого отношения ко всем скандалам, откуда-то знает, да, первее, чем правоохранительные органы, что там произошел откат на сумму 2,5 миллиона гривен. Почему этот человек до сих пор не допрашивается по этому же делу, да? Отдельный вопрос. И как к этим соотносится акт госфининспекции, что они ничего там не нашли? Тоже большой вопрос. Ну, то есть тут вопросов больше, чем ответов. До речі, до відновлення аеропорту область залучила і райони, які мали перераховувати кошти з місцевого бюджету, і перераховували. Як це відбувалось, прошу послухати коментар голови Кривоозерської райдержадміністрації Олексія Мірошниченка. Будь ласка. Дійсно, запуск аеропорту області потрібний, але, скажімо, моменти стосовно фінансування, вони не настільки однозначні. Тобто нас просто запрошував в адміністрацію, була табличка розподілу фінансів відповідно до можливості району, відповідно до фінансового ефекту їх роботи. І нам довели ці цифри, які ми хочемо виділити на фінансування аеропорту. Спочатку ми нібито хотіли 3 мільйони виділити, але коли ми переконали, що якби це ж потрібно знімати з інших соціальних програм, це, в принципі, неможливо. Ну, десь домовилися, що це може бути сума в 1,5 мільйона. Ми – це Кривоозерський район. Так, ми – це Кривоозерський район. Ну, а на рівні громади теж, якби, розуміння було
таке, знаєте, більш доводилося, як сказав деякі наші такі депутати, які свідомі розуміють, як відбуваються у нас фінансові відносини, в тому числі з областю, сказали, нам голова адміністрації більш економічно ефективний, він більше нам не приносить доходу, ніж 1,5 мільйона, давайте їх віддамо, щоб від нас відчепилися. Сам механізм фінансування, ну, він трохи недолугий, тому що, скажімо, я вважаю, що більшість цих сум, які видавалися районами з районних цивільних залишків, могли бути компенсованими обласними цільовими програмами. Тобто, якщо ми планували ці кошти, треба витратити на медицину. Нам могли спокійно виділити субвенцію з медицинської програми, хотіли на дороги, можна було виділити на дороги. Надходження до обласного бюджету не зменшувалося. Можна було це зробити через півроку, там, через три квартали. І ці програми могли не бути настільки чуттєвими для населення і не сприйняти настільки негативно, не сприйматися місцевим населенням. Окрім районів, наскільки я розумію, місто також допомагало. Там було виділено понад 20 мільйонів, 23 мільйони. Тетяна, у вас? В принципі, помню з першого дня, коли поступило предложення із ОГА, ну, якщо це можна назвати предложенням, главам районів, а давайте будемо скидуватися. Возмутило тим, що спочатку було озвучено, скинеться бізнес. Но бізнес на самом деле скинулся, там порядка 2,5 мільйонів, якщо не ошибаюсь. Это безпроцентний займ, який аеропорт должен будет вернуть, вернее, ОГА. А, в принципі, райони добровольно, принудительно, настоятельно заставляли сбрасываться. Это уже никто не скрывает. Мы видели, как и возвращалась некоторая субвенция. Я верю, если бы с ними разговаривали диалогом, а не ломанием через колено, поднатужились бы, собрались, поверьте, у нас бы наскребли по сусекам. Также помог и город, насколько я знаю, там было условие вот этой субвенции на дострой, на завершение будівництва аэропорту, что аэропорт должен будет давать отчет по расходованию этих денег, это заявлял Федор Панченко. Но мы этого отчета не увидели, Юрий Исаевич Гранатуров, заняв место из здания мэрии в здании напротив, почему-то неинтересно им стало. Хотя поднимался этот вопрос, в принципе, скандал с аэропортом, где деньги. Также он поднимался. Нет. Также поднимался этот вопрос в терминале, когда внезапно его увидели и сказали спасибо Господи, что построил. Ну, нам подбросили ремонтированный терминал. То там и глава ОГА тоже заявлял почему-то, где деньги, деньги на депозите. Это тоже поднимался вопрос, в итоге он заглох. Тем не менее, собирали со всех. Собирали с кого могли, насколько я знаю, многие сопротивлялись, либо давали сна только отцепись. Самая абсурдная ситуация это была, когда спрашивали снова Буга в тот момент, когда у них рухнула школа. Это все очень болезненно, как раз рухнула крыша в школе, они тут садятся, решают, куда бы детей определить, а тут им надо решить, сколько на аэропорт выделить. Не займати. Ну, вообще, в этом плане нет. Ну, не попиаришься особо на ремонте школы, кого удивишь, да, тем, что вы так должны делать, собственно. А вот аэропорт возобновил, это другое дело, но и денег нет, и аэропорта нет. В общем, диалога нет, есть ломание через колено. В этом и проблема, во всем вот этом проекте с нуля. Сядь, поговори. Я считаю, что у нас достаточно многих бизнесменов очень крупных, и они бы с удовольствием помогли, были бы вкладчиками. За, и были бы заинтересованы. Аэропорт – это действительно прибыльно, если подойти с умом. Нет, было просто в назидательном порядке. Вы должны. Вот это и дало свой эффект. Давайте повернемось до тендера. В кінці листопада минулого року тендер на проведення робіт все ж таки був оголошений. Але його декілька разів переносили. До 29 грудня, поки не прозвучало звинувачення в сторону вже екс-директора аеропорту Андрія. Ну, власне, те, що ми на сьогодні вже знаємо, я особисто слідкував майже онлайн, да, за тим, як приносився цей тендер, тому що я вже знав, що відбувається, що роботи йдуть, тендеру немає, і тут він оголошується, тендер, і я ж за ним слідкую. 4 чи 5 разів він впродовж грудня переносився, на той момент я не розумів, чого. І от коли в кінці грудня голова облдержадміністрації звинувачує директора аеропорту в тому, що він начебто йому хабар приніс, і Михайла Галайка знімають з посади, стає Владислав Волошин виконувачем обов'язків, і більше тендер не переноситься. Тендер відбувається 4 січня 2018 року вже. І перемагає? Перемагає не та фірма, яка виконувала роботи в аеропорту.
Примагає зовсім інша фірма з Києва, якась мало нам відома фірма ЄІС, на 102 мільйони начебто вони виграють зі своєю пропозицією. І тут постає взагалі питання, тому що коли от ми слідкували за цією темою, ми говорили, таке вже бувало, коли розпочинають роботи, якась конкретна фірма обрана невідомо ким, да? А потім проводиться тендер, ну, частіше за все виграє та фірма, яка виконувала роботи. Ну, дивним чином, тендерний комітет саме обирає того, хто вже ремонтує роботу. Так було з парком «Серце міста» на вулиці Садовій Адміральській. Так було ще декілька разів на моїй пам'яті. Я думав, ну, скажімо так, це неправильно, це незаконно, але це менший скандал. А коли ще й виграє інша фірма, яка тепер приїжджає з Києва, дивиться в проєкт, да, дивиться на аеровокзал, а він відремонтований. Тобто, за логікою, ця фірма повинна по проєкту знову ремонтувати відремонтовану будівлю, знімати все те, що було зроблено з терпалом впродовж півроку. Ну, це за логікою, за здоровим глуздом. Да. Як вважаєте, на що розраховували? Я десь досі не розумію, чому виграла ця фірма, як Олексію Савченко, як людині, якій вдавалося нагинати, вибачте за слово, всі райони, щоб вони давали гроші, не вдалося таку дрібничку, скажімо так, як провести тендер, як треба. Чи, можливо, це і його такий хід, який мені також не зрозуміло, тому що цією перемогою іншої фірми вони закопали себе ще в більшу проблему, ще більший тупик. Ну там, можливо, робили ставку на те, що київська фірма візьме в субпідрядники жилпромбуд 8. Так, і буде разом нести з ними відповідальність за все це. Да? Ну, тобто... Але Київ відмовився. Київ, як побачив все це, ця фірма, як побачила, і я коли телефонував їм, вони ще не в курсі були, що там вже все відремонтовано, коли я дзвонив в програмі своїй брати коментар. Потім вони приїхали, коли все це побачили, вони вже бажання далі співробітничати не було. І, в принципі, в лютому місяці Владислав Волошин сам розірвав з ними договір за вказівкою Олексія Савченка. Пані Тетяна, Это вопрос все-таки технической документации. Вопрос, возможно, предусматривался обход, но у ЕИСа не было предусмотрено взятие на субподрядка. Вот. Ну ладно, сделали бы они дополнительный договор и прописали этот субподряд, что жилпромбуд предоставит все свои сертификаты на закупленное оборудование, там же оборудование стоит, на все стройматериалы, на все. Но, насколько мне известно, ремонт-то делался даже не по проекту. Сейчас завести туда ГАСК, архитектурную службу, а они даже не могут посмотреть, как было, как стало, где сносилось, где какая плитка. То есть мелочь вроде, но это же не туалет во дворе строят, это все-таки терминал аэропорта. Поэтому как они вообще дальше разрулят? Была такая версия, что как-то обойдет это все, обыграет Стерпул. Либо он передаст эти документы ЕИСу на все стройматериалы, на все остальное. Ну, глаз не выколешь. Кто возьмет это, я не знаю. Хорошо, что ЕИС, он как раз, кстати, был в тот день, когда заезжал туда губернатор. О чудо, у нас терминал. ЕИС был, насколько я знаю, с утра. Был Валентин Васильевич Гайдержи, который вроде как не знал, что терминал отремонтирован. Они посмотрели, ну, люди сознательные, они поняли, это подвязаться под аферу, под реальную аферу, никому никакие такие деньги не нужны, за них можно сесть. Они прекрасно понимали, такой шум мимо не пройдет. Тобто сьогодні жилпромбуд 8 відмовляється, що роботи проводили не ми. Ми Ні, сьогодні вони вже визнають. Сьогодні вже визнають. Це вони зацікавлені сьогодні в тому, щоб їм повернули гроші. Це сьогодні? Так. До сьогодні? До сьогоднішнього, ну не до сьогоднішнього, але попередньо ні генеральний директор, ні працівники всі казали, ми тут нічого не робимо, хоча стоїть автобус жилпромбуд 8, люди ходять в формі жилпромбуд 8. Сьогодні вони вже все визнають, куди діватися. Риторика змінилась. Ми все розказали, так. Чи не після трагедії це все? Ні, ще до трагедії вони вже говорили відкрито, що ми робили ремонт за усною вказівкою облдержадміністрації, під їх гарантії, як вони сьогодні кажуть. Гайдержи це заперечує, ніяких ми гарантій не давали і взагалі не знали, що вони там робили. Ну, тобто виглядається це дуже негарно. Взагалі до смерті Владислава Волошина
Можна було сказати, що це виглядало негарно, але якось там можна було забути там, да, ці фінансові питання, тендерні питання. Ну, як кажуть, час лікує. Да? Але коли вся ця історія доходить до втрати людського життя, і, ну, я не знаю тут вже, яким можна, як можна аеропорт взагалі сьогодні відкривати. Ну, от, це велике питання. І до того питання нашого глядача Олександра, чи буде відкритий аеропорт, я не знаю. Після цього вже, ну, особисто мені ніякого аеропорту не хочеться. Власне, після трагічної смерті Владислава Фейсбук вибухнув обуреними дописами, в яких звинувачують опосередковано і напряму керівний склад області. Але були й ті, що допускали посттравматичний синдром. Як ви вважаєте, особиста думка ваша? Ну, я, наскільки слышала від колег, нормально він общався, все з ним було нормально. Тут чек полгода там проработав. Он проработал в коллективе, с которым он действительно работал. Там некогда было вздохнуть, отдохнуть или просто ходить валяться. Действительно, там они пахали все. И Волошин в том числе. У него задач было нарезано немерено. Тем более он был и главой тендерного. То есть сказать, он там тунеядствовал, скучал, либо ему было когда вообще задуматься о таком, ему не было. Он реально был в движении. Он был в том, что ему нравилось. Мы сегодня общались с его коллегами, и они говорят о том, что... версія з посттравматичним синдромом взагалі здесь не лепиться. До речі, я пропоную подивитись сюжет про зустріч з працівниками аеропорту моєї колеги Світлани Кльосової. Будь ласка. Аліна Коротич працювала в одному кабінеті з Волошиним. Каже, постійно спілкувалася. Востаннє бачила його в п'ятницю, не помітила нічого незвичного. Проте, стверджує, на виконуючого обов'язки директора хтось стиснув і змушував підписати якісь документи. Все було нормально в п'ятницю. Я не можу сказати, що він себе вів як чоловік, який збирається покінчити життя самоубійством. Він вів себе звичайно. Але, наскільки я знаю, йому поступали дзвінки, і він мені об цьому говорив. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю. Співробітники комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» впевнені, що саме це послужило причиною для вчинення самогубства. Кажуть, ймовірніше за все, на Владислава Волошина тиснуло керівництво Миколаївської облдержадміністрації. Всі рішення, які приймались і предыдущим руководством, і нинішнім, тобто вони всі согласовувались, і указання приходили з обласної адміністрації. Конкретно які лица я називати відмовляюсь. О тому, що на нього давлять, знали багато. Тобто Владислав не був замкнутий, він, якщо щось не говорив, то людям, яким не довіряв. Річ йшла о легалізації аеровокзалу, тих робіт, які построєні. В мережі інтернет з'явилися скріншоти ймовірного листування Владислава Волошина з кимось на ім'я Максим. За однією з версій, це екс-заступник директора комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» Максим Карпін. Сам чоловік коментувати це відмовився. Я не підтверджую і не опровергаю. Запитати, що з цього приводу думає голова облдержадміністрації Олексій Савченко, не вдалося, адже очільника області не було на робочому місці. Замість нього на питання журналістів відповідав заступник Валентин Гайдаржи. Посадовець стверджує, ніякого тиску не було. Спростовує інформацію про те, що Волошина змушував підписувати якісь документи. З Владом я спілкувався буквально в п'ятницю, проводили робоче совещання по сертифікації. Ніякого давлення на нього зі сторони облдержадміністрації не оказувалось. Нагадаємо, самогубство чоловік вчинив 18 березня в день. У сусідній кімнаті знаходилась дружина та двоє маленьких дітей. Волошин вистроював собі у грудну клітину з пістолета. Зброя вилучена, направлена на дослідження. Це, за попередніми даними, пістолет Макарова, без номерних знаків. Походження цієї зброї буде встановлювати слідство, тому що, якщо вона без номерних знаків, неможливо зараз встановити, звідки він взявся. Андрію, продовжуйте. Ви були сьогодні в аеропорту, ви спілкувалися з колективом. Які настрої, що кажуть люди? Щодо посттравматичного синдрому, всі це відкидають. Емоційно спокійний, рівноважений весь час. Інформація щодо того, які можуть бути причини самогубства Владислава Волошина, ходить тільки біля облдержадміністрації. Переписка з колегою, яку ми дістали та яка потрапила в наші руки, бачимо, що розмова йде про облдержадміністрацію, про бажання піти з аеропорту, про теж бажання підписати
петицію за відставку Олексія Савченка, яка сьогодні всі підписують її. Але і Але, суїцидальні власне, настрої. Владислав не наважився її підписати. Так. Його підлеглий на той час підписав цю петицію, але Владислав, і він дуже переживав, ми бачили в переписці, за те, щоб діти не залишились без батька. Так. Це було ще в кінці лютого 2018 року. Сьогодні ми спілкуємося з колегами Владислава. Також вся інформація виходить на те, що причина його такого стану, да, це облдержадміністрація. Як каже сьогодні Аліна Коротич, заступник, що те, що ми казали, це незаконний капітальний ремонт аеровокзалу. Чому вся ця історія виходить до цієї смерті? Вони кажуть про те, що облдержадміністрація, Олексій Савченко, Валентин Гайдаржи вимагали від нього підписати акти виконаних робіт на оцю от не пойми що незаконну оборудку. Це означало, що Владислав Волошин брав би особисто на себе кримінальну відповідальність, і він це добре розумів, ставлячи свій підпис. Яким чином від нього це вимагали, що так воно призвело? Ну, це, я сподіваюся, слідство нам розкаже. Ну, в сюжеті був коментар Валентина Гайдаржи, який каже, що на Владислава не давили. І підписувати документи сам він не мав змоги. Тобто в нього не було таких повноважень. У Владислава? У нього були якраз повноваження. Владислав був продлен. Его каждый месяц продлевали. Почему его не назначили, например, на полгода исполняющим обязанности, для нас остается загадкой. Его продлевали каждый месяц. Довольно-таки подозрительно звучит, как для меня, как человек, которого попользовать и выкинуть, посмотрим, продлевать или нет. И, извините, нельзя так. Ну, цинизм людей этих вообще не имеет границ. В принципе, подписывать он мог, ему давали право подписи, он подписывал банковские документы, он снимал деньги, он расписывал зарплаты, он расписывал, в конце концов, сейчас объявлены были тендеры, так что говорить не мог подписывать, ну, Валентин Васильевич больше, перед душой. Больше ничего не говорят коллеги, только вот вокруг этой проблемы, да? Не подписывал бы тогда, что случилось с человеком? Тогда пусть они нам скажут тогда. Щодо Андрію, ваш сюжет розслідування, і ми фрагмент бачили, не дозволили розмістити на інтернет-ресурсі саме для якого ви знімали, чи так? І чи знову ж був тиск? Був тиск. Звідки? Зі сторони голови облдержадміністрації Олексія Савченка. За день до того, як ми планували випустити випуск, який ми фрагмент бачили, на інтернет-видінні квісті, для якого я знімаю ці сюжети, були наполегливі виклики мене в кабінет до Олексія Савченка на розмову. У зв'язку з тим, що я вже бував на таких подібних розмовах і розумів, до чого це веде і про що це буде, я відмовився від цієї зустрічі. На наступний день, коли ми планували вже випускати цей сюжет, до керівників інтернет-видання прийшли поліцейські, які вручили їм повістки на допит якості свідка по одному з кримінальних проваджень, які на той момент діяли в Миколаєві. Враховуючи це, керівники видання сказали, що ми не будемо публікувати цей сюжет саме на сайті. Ви його викладали? Звісно. Ну, це взагалі дуже дурня зі сторони голови облдержадміністрації думати, що він таким чином, він зробив тільки гірше для себе, тому що піднявся скандал через те, що відбувається тиск на журналістів. Час вже вичерпано, колеги, дуже стисло. Я не можу задати це запитання, але вчора довгий час жодного коментаря з приводу трагедії від перших осіб не було. Чому? Ну, як по мені наблюдаю, от перші лица області, они замолкают надолго только в том случае, когда обдумывают то, что выбивает их из колеи. Вспомните, такое было по Титову, почему-то выступил не сразу. По Науменко при этом выстрелил сразу, чуть ли не селфи возле лежащих в наручниках. Когда ситуация, к которой он не готов, надо тщательно обдумать, надо, чтобы все написали, проанализировать по сторонам, дернуть со всех сторон, увидеть, кто уже что ляпнет, чтобы сразу прикрываться. То есть это выжидание, позиция выжидания обычная, плюс шок. Хотя этот шок не мешал им вчера ездить к родственникам, ездить в аэропорт, разговаривать с коллективом. А уже потом только высказывать соболезнования. Ну, для меня это сволочной цинизм. Ничего нет, через все переступят.
І дуже стисло, по 30 секунд кожному, підсумовуючи всіх скандалів і трагедій, пов'язаних з відновленням аеропорту, могло б і не статись. Адже спочатку це був соціальний проєкт. Чи він за цей час, можливо, став уже з політичним забарвленням? Более того, он стал политическим проектом, который начали тянуть на себя каждый как одеяло. У нас были там депутат облсовета, который тянул на себя одеяло, народный депутат, глава ОГА. Все парни с гордостью, каждому хочется быть первым, каждому хочется быть с ленточкой. В итоге у нас получились лебедь, рак и щука. Нельзя было путать изначально социальный проект с политическим. Скажите честно, это политический проект, мы поймем, мы тоже люди, мы понимаем, что у вас впереди какой-то путь, политика, здесь ничего страшного нет. Выборы, пиар президента, не просто скажите это честно. Правила игры озвучьте честно всем людям, в том числе и работникам аэропорта, которым все, весь этот год рассказывалось, это не политика, это чисто социальный проект, мы хотим вот запустить, мы действительно патриоты. Оказалось, просто вот сейчас ничего их не останавливает. Андрей. Якби це був з самого початку соціальний проєкт, все б робилося не на поспіх, як це робилося, це б робилося по процедурі, по закону, і не було б всього того, що ми маємо на сьогоднішній день. Дуже шкода, я ще раз повторюся, що ми маємо втрату людського життя. Це вже от, не можна простити. Якби це був соціальний проєкт, звичайний, як звичайний соціальний проєкт, не знаю, там, будівництва школи там, чи ремонт у школі, на якому не лізе жоден депутат розривати цей об'єкт, свій шматочок піару для себе зробити. Тут все було навпаки. Якби з самого початку Олексій Савченко, ініціювавши цей проєкт, керував ним з позиції, що це соціальний проєкт, ідіть всі геть, і хлопці працюйте спокійно, як треба, щоб все було по закону, ми б не мали всього цього, що маємо сьогодні. Дякую вам, колеги, що прийшли сьогодні і поділились інформацією. Дякую вам, шановні телеглядачі, що були з нами ці півгодини. І сподіваюся, що слідство буде чесним і неупередженим. І ми дізнаємось правду. У мене все.